прихистили тваринок, це ці тварини, а саме коти, кішечки, які постраждали внаслідок війни, бойових дій. Наразі у вас 52 котика. В мене дуже багато друзів, які теж зооволонтери, у яких багато тваринок. І 30, і 40, там, і 50. Тобто це для вас така жахлива цифра. Для людей, які займаються тваринами, це ну норма, хоча це не може бути нормою. Дуже багато травмованих приходить, дуже багато тих, кого просто викинули, це домашні тварини, які не звикли і не можуть пристосуватися до вуличного життя. До мене потрапили від людей десь 12 за оце період війни. В жіночки похилого віку він проживав на протязі 2,5 років, але домівку розбомбили повністю. Тобто там не залишилось нічого. Вона з ним ховалася де тільки могла, і, на жаль, під час війни люди чомусь не стали добрішими. Тобто її гнали звідсіля, де вона була, що кіт. Всі тварини, які до мене потрапляють, вони обов'язково каструються, стерилізуються, тобто тут ніхто не розмножується. Жіночка приходить, навідує його, дуже-дуже за ним скучає. Для них є полиці, куди вони можуть стрибати, вони там можуть їсти, якщо вони захотіли, сплять. Теж люблять там поспати. Є шкаф у нас. Вони з однієї полиці перестрибують на шкаф. Коти – це ж верхолази, вони дуже люблять висоту. Меблі ваші не страждають? Драпки в них є, у котиків, але цього їм замало. Коли кошечка чи котик починає дряпати, це є міточка. Кожен з них намагається щось залишити по собі. От тут я хазяїн. Тому меблів нема. Ну, сподіваюся дуже, що меблі будуть інші. Ну, наразі поки що є на чому сидіти, на чому лежати. Звідки така любов до тварин? Я не збираю всіх тварин. Їх дуже багато. Але коли я бачу тварину травмовану, дійсно, яка потребує допомоги, я не можу пройти. Коли людина боїться за своє життя, це природньо. Страх – це природньо. В мене не було можливості боятися за себе. Я увесь час я боялася за них. Були прильоти, було чутно, як гуркотіли, та були обстріли величезні. Як вони реагували на це, як вони пережили той час? Дуже стресували майже всі. Були такі, хто просто спав собі чи їв. Були такі, небагато, але були. Основна маса дуже лякалися. Особливо, коли це було зовсім поряд, вони ховалися де тільки могли. Було таке, за півгодини до сирени, коти починали просто бігати по хаті, як шалені. І я вже дивилася, перший раз я не зрозуміла, що таке, а потім я дивилася на мобільний, і реально десь 25-30 хвилин, і починалися прильоти сюди. Переживали дуже багато, хто перестав їсти. Не працювала каналізація, не було води. Наповнювач увесь потрібно було скидати в пакети, виносити на вулицю. По 40 літрів ходив син, приносив воду. Тобто для того, щоб це все вимити, потрібно багато води, щоб не було запаху. Намагалися робити це, поки є світло. День я маю на увазі. Потім все при свічках. Як взагалі ставляться до цього всього прихистку вашого сусіди, тому що ви живете в квартирі? Ну, з розумінням. Поки що ніхто не скаржився, бо тварини мають добрий вигляд, вони нагодовані, в квартирі чисто, запаху немає ні в під'їзді, ні вдома. Ті люди, які мене не розуміють, ну, це їх право. Кожен живе так, як він вважає за потрібне. Це моє життя. Дякуємо.